Миколаїв для мене місто специфічне останнім часом, тому що, по-перше, там є чудовий мер. Я таких мерів не знаю в інших містах, які настільки зосереджені на змінах, не на те, щоб красти. По-друге, там є агенція розвитку Миколаєва, яка допомагає і меру, і городянам щось таке робити, рухатись в потрібному напрямку. І найголовніше, там є УАЛ, Українська академія лідерства. Це наймолодші, найамбітніші, це такі дуже гарячі хлопці і дівчата, які зараз роблять Миколисо. Збіг цих обставин зобов'язує просто всіх нас, вас, дорогі друзі, долучитися до акції і зробити так, щоб з Миколаєва пішли найкращі процеси в Україні. Щоб ми нарешті почали говорити про Україну позитивно. Тому всі на Миколицях.